До Львівського онкоцентру пані Ірину скерували після чергового обстеження в гінеколога. Завдяки вчасній діагностиці жінці вдалося уникнути більш складного лікування – хіміопроменевої терапії. Виявили пухлину яйника і направили на обстеження в онкодиспансер. Пройшла лікування, зробили операцію, прооперували і проходжу далі обстеження і виявляється, що все добре. А от пані Анні з Ходорова не вдалося уникнути хіміотерапії. Жінка каже, як почула діагноз рак шийки матки, довго плакала, допоки не потрапила на лікування. В онкоцентрі сказали, що ще не пізно. І нині вже з посмішкою каже, волосся відросте, головне – побороти недугу. Вдома чекають діти та четверо онуків. У мене скарги не було. Щоб я казала, що я часто ходила на прийоми до гінеколога. Все в роботі, все в роботі. Так як жінка. Але виявили, що перша, друга степень тільки на початку. І тому я так відразу пішла сюди і мене оперували. І дуже, дуже себе прекрасно почуваю. Лікарі кажуть, щороку вперше виявляють онкологію шийки матки у майже 300 жінок Львівщини. Торік діагноз рак почули 233 галичанки. 30 пацієнток не прожили і року. Проте життя більшості жінкам лікарям вдається врятувати. Перша, друга стадія, там, де можна кардинально допомогти і вилікувати жінку, знаходиться близько 85% жінок. Лише 15 з них от, власне, знаходяться в цій занедбаній стадії і, власне, вони помирають. Ранню діагностику може пройти кожна мешканка області. Жінка має прийти до свого рідного гінеколога, свого улюбленого лікаря, який візьме її цитологічний мазочок і скерує її, власне, якщо жінка в цільовому вікні для мамографії, тоді скерує найближчий скринінговий центр. Можливість програмного забезпечення дозволяє нам в ранній стадії виявити маленькі процеси, які мають там менше 1 сантиметра, спрогнозувати, відповідно, стадіювати це захворювання, ну і, відповідно, вчасно лікарям почати лікування. Скринінгові центри нині діють у Львові, Стрию, Червонограді, Самборі, Дрогобичі. Я би дуже хотіла, щоб кожна пацієнтка, кожна жінка знала, що прийшовши в онкоцентр, чи в жіночу консультацію, чи в міжрайонний скринінговий центр, вона має претендувати на виключно безкоштовну послугу в обстеженні на предмет діагностики не тільки раку шийки матки, всієї іншої. Профілактична акція триватиме до 23 жовтня. Проте лікарі наголошують, жінка може прийти на обстеження у будь-який зручний час. Жанна Ліщенко, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.